Як там відбувається? Трошки неправильно не сказати, сюди можуть звернутися мешканці Полтавської області. Це в нас такий, поки що так би мовити, пілот. В подальшому, як зазначив пан Вадим, ми плануємо в кожному районі, в кожному з чотирьох районів нашої області, відкрити такий центр. Ну, для зручності відповідно громадян, для того, щоб добратися. Мовно кажучи, якщо людина проживає в селищі Чорнухи, щоб їй не їхати в Полтаву, там якісь питання з'ясувати, чи то вступити, чи то просто з'ясувати, що таке тероборона, вона могла відповідно до найближчої райадміністрації під'їхати і з'ясувати всі питання, які тут є.